Любі друзі, я вітаю вас! Вже почався сезон розпродажу троянд в горщиках в ірландських магазинах. До речі, ці маленькі троянди продаються на якісь невеличкі свята. Дуже милі, яскраві маленькі троянди. Тож давайте зараз з вами пройдемося та подивимось, які троянди зараз є в наявності цієї весни. Ось, любі друзі, ми наближаємося до наших троянд. Тут дуже багато рядків. Десь рядка 4. Тут також є троянди. Тут троянди плетисті. Перша з них – це Pink Cloud. Є також троянда плетиста Айсберг. Далі тут йдуть троянди, які дуже підходять для бджолок. Із них також є троянда New Dawn. Такі цікаві плетисти. Ось такі теж троянди. Golden Showers. Dublin Bay. У мене, до речі, є троянда Galway Bay. Щось якось вона мені не дуже подобається. Але ще даємо їй шанс та подивимося. Можливо, вона ще покаже себе з іншої сторони. Переходимо до троян Девіда Остіна. Це троянда Башеба, вона в мене є, дуже гарна троянда. Також ще Джеймс Галвей. Клер Остін є, це теж плетисті троянди від Девіда Остіна. Malvern Hills. Цікава така троянда, перший раз її чую. Ось так вона виглядає. Це теж яка така новенька, як на мене. Ніде її не бачила. Дуже гарна. Зацікавила мене ця троянда. Strawberry Hill. Рамблер. Generous Gardener. Ось така. Пілігрім. Артур Белл Кламбінг. У мене він теж є. Такі всі свіженькі. Тільки що привезені, мабуть. Це все кламбінги. Паул Скарлет якась червона. Ось така серія троянд. Ельф також є. Придивляюся до нього. Дуже мені подобається ельф. Також троянди, які люблять бджоли. Це все кламбінг. Дуже багато кламбінг. English Red, Santana, така якась рожева, ці троянди по 16-18 євро, картинок цих троянд немає, тільки одні назви, це якась голуба, і ось пішли теж троянди від Девіда Остіна, вже шраби. Summer Song тут стоїть. Ще його не виставили. Thomas & Basket. Damage Dench. Така якась цікава назва, її, на жаль, не бачу. Не можу роздивитися. Darcy Basel. Дездемона. Emily Bront. England Rose, Gentle Hermione, Golden Celebration. Ось такі гарнюні тут стоять. Дуже шукаю я Манстед Вуд, ніде її не можу знайти. Ні в інтернеті, ні в магазинах, її ніде немає. Lady of Charlotte,
Принцеса Н, Порт Санлайт, Квін оф Швіден, Гарнюня, Ролд Дал, Сір Джон Бенджамен. Також тут є Гетруда Жекл. Дуже її багато. Вона є в таких зелених горшиках та в звичайних. Олівія Роуз. Принцеса Олександра Кинська. Така от теж цікава троянда. Зейшен Мерінер. The Lady of the Lake. Такі цікаві. Помаранчева. The Million, The Flaws. Великий вибір. Але не всі є. Ті, що мені подобаються, ті, які я шукаю. Так завжди. Томас Баскет, Ванеса Белл. Валдив в мене є вже. Ось така теж гарна троянда. Також тут є троянди від Кордес колекції парфюма. Ось такий вибір. Тут є Разбері парфюма, Приті парфюма і Роял парфюма. О, дуже гарно. Подивіться. Красна серединка з такими цікавими фіолетовими тонами наприкінці. Пелюсток, дуже гарна троянда. Красненька, чай на гібридні пішли. White Shade of Pale, в мене вже є така троянда. Big Purple, Blue Girl, Еліна, Just Joy, Ностальджі, троянда тройка. І далі теж пішли троянди Девіда Остіна. Tranquility, Баскобіль. Далі також йдуть чайно-гібридні троянди. Thank you. І такі назви, яких я не знаю, такі маловідомі троянди, але теж цікаві такі, різноманітні. Вибір досить непоганий, є з чого вибирати. Ось трошки теж є троянди Девіда Остіна на звичайних горщиках. Грейс є, Пілігрім тут стоїть. Це Леонардо да Вінчі. Також, друзі, тут є такі троянди на штамбі. Це маленькі. Роял Пінк, такий маленький штамбик. White Diamond, ось така, гарний штамп, три прививки на ньому. Flower Carpet, це теж Flower Carpet, тільки троянди Pink. Bonica, досить непогані штамби, рівненькі такі. The Fairy. Це все вона. По листочкам видно, що це вона. Вони маленькі такі. Ностальджі. Дуже люблю троянду на штамбі Ностальджі. В мене вже є така. Ось така троянда. Флорибунда. Гарна. Леонардо да Вінчі на штамбі. Це теж Леонардо да Вінчі. Друзі, вирішила я придбати собі троянду Сен Свіден. Короткий шорт кламбер, короткий кламбер, коротка плетиста троянда 3 метри. Ось така гарнюня поїде сьогодні в новий дім. Дякую, що передивилися це відео. До нової зустрічі!